coordenati. Piani sì coordenati, no? Allora, piani sì, coordenati sì, coordenati sì. Anzi, buonanotte, buonanotte. Non sei rimo. Non sei rimo. Вже всі їсти хочете дуже сильно, правда? Ну потерпіть ще трішечки. Давай ще раз. Готові? Незважаючи на те, що в нас сьогодні дуже поганий звук,
тому що, ще раз повторюю, трішечки зал не для цього, тут потрібно їсти, а не співати. Але ви співаєте дуже круто, серйозно, дуже круто, дуже гарно. Я передаю мікрофон моєму другу, його звати Роман, він приїхав зі Львова, він спортсмен, коли займався професійним спортом, він нам про себе розкаже, про своє життя. Привітайте його оплесками. Ну, ви класно співали, я вам скажу. Напевно, зі всіх шкіл, що ми були, найкраще. Це що ви переплюнули 7-му, 5-му, гімназію, так? Ви ліцей, ви взагалі просто... Це означає, що у вас немає комплексів. Але хлопці трошки мене розчарували. Дівчата молоді, а хлопці щось не дуже самі співали. Добре, дорогі мої. Вам чути, що я говорю? Зрозуміло все? Мене звати Роман. Мені 45 років. Буде через 10. І того мені 35. З них вже 10 років. Їжджу по школам, училищам, інститутам, разом з братом. І хочу вам сказати, що я щаслива людина. Чому? Тому що я знайшов своє призначення, я знайшов своє покликання. Я знаю, що я створений для того, щоб доносити правду, розповідати правду. Ця правда, дорогі мої, зробила мене вільним. Чому ми цим займаємося? Я вам скажу особисто, чому я цим займаюся. Нам за це гроші не платять, щоб ви відразу зрозуміли. За 10 років нам держава не одної копійки не заплатила. Я думаю, що не знати, коли це буде, коли держава буде зацікавлена, щоб нація не вживала алкоголь, наркотики, тютюн. Тому що це великі гроші заробляють дехто і кришує влада деяка. Не про них, а про нас. Добре? Сьогодні у нас тема. Аферисти. Знаєте, хто це такі? Що вони роблять? Обманюють людей. Правильно. А як ми ще називаємо тих людей, яких дуже легко обманути? Лохи. Правильно. Хто сказав? Давайте. Молодець. Сьогодні у нас тема. Аферисти і... Хто такий лох? Це людина, який легко можна щось набрехати, навісити лапши, наприклад, що взяти? Дай мені трохи. Подивіться, наприклад, у мене є телефон, там він коштує, наприклад, 3 тисячі гривень. А я кажу, слухай, так як для тебе акція взагалі, як для тебе, для друга, дивись, є дорогою акція. Є камера, як для тебе, 10 тисяч взагалі. Це просто шарик, це я не знаю. І він мені вірить моїм словам. Ну, наприклад, так, це там, він схоже не опереться, а ти не мов. Але він що, вірить, він мені починає вірити. І він з тим телефоном потім бігає і всім вам каже, дивіться, я купив за 10 тисяч таких крутий телефон, який коштує. Добре, зрозуміло, хто такий лох, так? Це не львівський охайний хлопчик. Добре. Давайте про першого афериста, який знущається з нашої держави. Я хочу, щоб ви подивилися відео, що це аферист робить з організмом українців, які палять. Дивіться уважно, що ти зупиняй, коли я це кажу. Я буду вам пояснювати. 4,5 тисячі ядів в сигареті. Це більшість з головною кровомашиною. Дивіться, це легені. Увага! Курець, який скурює пачку в день, за рік часу накопичує собі рівно стільки смоли. І за неї інше платить що? Кому платить? Як ми їх назвали? Афористи.
артиста, правильно. Хто платить? Я дочку, хто платить? А ти ще раз хто платить? Це стосова погодна, колеги. Дивіться, що відбувається, коли цей яд потрапляє. Дивіться, бачите, як розглядає? Видно вам? Навіть якщо ви не палите, не стійте біля того, хто палить. Не дай Богу. Ось так утворюється рак. Все. Це вже розпочався рак. І ніхто не знає, скільки тобі треба сплити. Кожного різний організм. Скільки жіночок, кожного з нас різний організм. Хтось курив все життя і не має раку, а хтось скурив, бачить, інший рак. Судини, великі і маленькі. Дивіться, з кожною сигаретою, що відкладується в мікроці. За це платять гроші, дорогі. На цьому артиста заробляють мільярди. І похоронили вже в Україні кожен рік близько 100 тисяч людей вмирає від хворів, які викликають тютюн. Тому нам треба це зупинити. Нововолинську. Ви згідні зі мною? Опатрути бізнес тютюну чи ні? Все. Серйозна команда робить. Це примножує. Побачили, правду вмарували. А хто з ваших батьків палить? Ну, підніміть руку. Хто палить з ваших батьків? Ну, чесно, підніміть всю ротарку. А хто хоче, щоб ваші батьки не палили тютюн? Щоб вони не курили. Хто хоче, підніміть? Є всі, так? Да? Ого, скільки вас є. Ладно. Тепер увага. Оцю правду, яку ви зараз почуєте, ви маєте донести татові чи мамі, я не знаю, хто з ваших батьків пали. Але донесете цю правду, добре? Правда в чому? Слухайте уважно. Дивіться, коли ви говорите, кожен шопор, тут таке ехо, і вони, я відчуваю себе на базарі, в Краківському, знаєте, у Львові базар? Він має завод по виготовленню зброї. Він виготовляє зброю. І
зараз, в цю секунду, в цю минуту, з цієї зброї стріляють хлопці, воїни, які стоять на війні за мене, за тебе, за твоїх батьків. І якщо ти або хтось купляє пачку сигарет, 80% тої суми переходить Ігору Кисаєву. За ті гроші він купляє металолом і виготовляє зброю. Дорогі мої, Україна, хоч і проти війни, то вона є спонсором цієї ж війни. І кожна пачка куплена – це є куля в нашому воїні. І нам цю правду чомусь ми не знаємо, хто цієї правди. І Україна багато хто не знає цієї правди. Ну ви маєте знати цю правду чи ні? Ви маєте донести до своїх батьків цю правду і так далі, і так далі. Тільки я вас прошу, не приходьте додому і не кажіть, тату, ти лох. Добре? Не так не кажіть, це неправильно. Так не говорить. Розкажіть татові про цього Кисаєва, що він вбиває, мало того, що він вбиває себе. Він ще є спонсором вбивства хлопців, які нас захищають. Ось така правда. Вона гірка, то вона є правда, дорогі мої. Тому, коли вам афористи прийдуть і розкажуть, що курити це модно і круто, ви, я думаю, що будете, скажете, знаєте що, нам розказували, як це круто, як це модно, які наслідки. Добре, тепер переходимо. Тепер увага. Якщо ви нам дали сьогодні 1 200 000 гривень, ми можемо просто допомогти в Нововолинську. Кожен день собі він нам дають 1 200 000 гривень. Тепер уявіть, нам дали цю суму, але забігають люди в масках і беруть ту суму і спалюють. Не забирають навіть собі, а просто спалюють ту суму. Що би ви сказали про цих людей? Добре, так, добре. Увага, сьогодні. Місто Нововолинськ пробудилося, взяли ядовиту смоктунку і до вечора приблизно мінімум потратить 1 200 000 гривень в день. Львів, так як я зі Львова, сьогодні пробудився, запалив цю ядовиту смоктунку і до вечора потратить, мало того, що б'є своє здоров'я, то ще й потратить 10 приблизно мільйонів гривень кожен день. Тепер увага, чому я говорю про фінанси? Тепер увага. Увага. Нас у Львові не знає про Нововолинську. 99,9 людей вірять в Бога. Чуєте? 99. Одиниця буде де атеїст. Тепер увага. Скажіть мені, якщо Львів втратить тільки 10 мільйонів гривень на тютюні. А самоубство це гріх чи ні? То скажіть, будь ласка, у Львові віра мертва чи жива? Мертвіше не тут. Тепер я вам скажу про історію. Дивіться, що ми могли би зробити. Ми допомагаємо. У нас є ціла команда, ми не вживаємо цих речей. Ми відкрили їдальню для бідних людей. Вже 10 років допомагаємо бідним людям в інтернати їздити. І я вам розказую те, що я бачив на свої очі. Слухайте уважно. Ми завезли апельсини в інтернаті, дітям роздавали з 1 по 11 клас. І те, що я побачив, моє серце просто плакало. Тому що деякі дітки їли апельсини зі шкіркою. І коли я казав, сонечко, ти коли останній раз їли цю апельсину? Вона каже, дядя, я не пам'ятаю. І я думаю, Боже мій, помилуй мене, скільки я особисто потратив на туристів. Ще особисто я виставляв на день народження, і Новий рік, ми виділи. Ну, я не казав, що я залежу, я тільки по святам. Лох по святам. Ось. І скільки я особисто віддав, скільки дитині ці сироті, а оце папористам, які мають мільярди, які мають свої самоліти, які мають круті машини, яким все рівно, яке в тебе буде здоров'я. Їм не все рівно, які не будуть віли, і де вони тримкують, на Таїні чи на Канаді. От що їм цікаво, дорогі. І нам треба зупинити цей бізнес. Як? З кого почати? Як
щоб змінити Україну, треба розпочати з себе. Я є майбутнім цієї країни. І від мене залежить, скільки аферисти будуть заробляти.